Місце університету та кіностудії «Висотка». Апеляційний господарський суд Києва розпочав розгляд справи щодо незаконності відчуження земельної ділянки, яка належить університету імені Карпенко-Карого та держпідприємству «Укркінохроніка». Генеральна прокуратура оскаржує договір, укладений між компанією «Зодча Діадема» та кіностудією. Документ передбачав зведення житлового комплексу на території держустанов. Правоохоронці вважають, що це завдасть збитків як установам, так і державі. І тепер спільно з університетом та Мінкультом просять суд визнати договір недійсним. Що ж до позиції відповідача, її почути не вдалося. Представник забудовника від коментарів відмовився. Суть справи після суду була. Є забудовник, є приватне підприємство, яке планує будувати на цій земельній ділянці. Це останні 2 гектари в Печерському районі. А місто Києва зрозуміло зацікавленість, і це останнє пітно під забудову, скажімо так. На нашу думку, ці договори є недійсними. Тому ми позиваємось, тому ми опілюємо і будемо робити все, щоб зберегти майно.